Вітаю глядачів каналу СК1. У програмі «Після мова» сьогодні говоритимемо з Сергієм Кремаренком, першим заступником голови Житомирської обласної ради. Доброго дня. Доброго дня. Пане Сергію, насамперед про долю Бердичівського медичного коледжу. Сьогодні відбулося судове засідання, яке уже в тривалій історії протистоянь і боротьби за очільництво навчальним закладом мало би поставити крапки. Чи це є новий етап у розвитку історії, чи все ж таки вже буде поставлена крапка в боротьбі за цей заклад? Те, що сьогодні було судове засідання, це дійсно. З позовом звернувся колишній керівник Бердичівського медичного коледжу Клименюк. Скажімо так, має бажання поновитися, але громада області дала оцінку його роботі, дала принципову оцінку, його було достроково звільнено. Безумовно, обласна рада як законослухняний орган виконає рішення суду, але, наскільки мені відомо, сьогодні рішення ще не прийнято. Напевно, воно буде прийнято пізніше, тому що там було подано ряд апеляційних документів. Безумовно, коли друга інстанція апеляційна розгляне ці питання і буде прийнято рішення по суті по цьому, і ми будемо далі до цього питання вертатися. Сьогодні це знаходиться в судовій площині. Тому я думаю, що кінцеву крапку все-таки тут поставить суд. Частина педагогічного та студентського коледжу підтримують колишнього керівника, апелюють категоріями невиплата стипендій та зарплат. Вчора мітингували, сьогодні мітингували. Яка там ситуація і хто має право підпису у фінансових документах станом на сьогодні? По підпису на сьогодні. 10 квітня 2017 року було видано розпорядження голови обласної ради, де призначено виконуючу обов'язки Копичук Валентину Анатоліївну, виконуючу обов'язки директора Бердичівського медичного коледжу. Це рішення, воно не оскаржує, воно законне, воно і не скасоване. На сьогоднішній день інших керівників, окрім Копичук, немає і бути не може. Тобто вона є нині керівником? Безумовно. Аби забрати всі інсинуації з цього приводу, державою це питання давно врегульовано. Створено єдиний державний реєстр організацій, установ та підприємств. Цей реєстр, він має відкритий характер. Любий керівник, судовий орган, органи державного управління мають зобов'язання, аби при визначенні, хто є керівником відповідної юридичної особи, чи, наприклад, там громадської організації, чи, наприклад, навіть там органу державної влади, забиваючи номер підприємства в єдиному державному реєстрі, там висвічується зразу інформація і можна зробити відповідний витяг, який має і силу судового доказу, і судді використовують його в тому числі. І в цьому державному реєстрі на сьогоднішній по комунальній установі Бердичівський медичний коледж є Копичук, там є таке поняття як керівник і підписав, і керівник підписант Копичук ВА. Тому, в принципі... Їм стипендії платять чи вони обманюють? Що стосується стипендій? Безумовно, колишній керівник Клименюк, який пропрацював там 17 років, і вже його якось вважає, напевно, там своїм, нібито, якби, приватною власністю. Він не погоджується цим рішенням, і, як то кажуть, є певний такий саботаж. Були організовані акції там по недопуску там керівника, були залучені студенти, скажімо так, ця інформація відома. На сьогоднішній день органами казначейства в 100% профінансовані всі заробітні плати і підготовлені документи на фінансування стипендій. В казначействі ці кошти поступили і надійшли на рахунки в Ощадному банку. Але бухгалтерія з незрозумілих причин, бухгалтерія не подає реєстри, аби ці кошти були нараховані на картки викладача. Вчора я був в Бердичеві, ми проводили нараду з бухгалтерами. Сьогодні головний бухгалтер отримав відповідні доручення від керівника. І я думаю, що, розумієте, тут питання навіть не в тому, що чиї кошти є. Кошти є, документи підписані, йде такий, як я це називаю, такий невеликий саботаж. На просту мову треба бухгалтеру піднятися і в банку перерахувати гроші на картки? Подати просто на які картки перекинуть гроші. Подати гроші лежать в банку, треба подати перелік, якому студенту на яку картку, яку суму треба перерахувати. Тобто в цій складній історії зараз ключова і дієва фігура – це бухгалтер? Так, абсолютно вірно. На вашу думку, перспектива працювати новопризначеному керівнику, ось якщо людину погано приймають в новому колективі, чи втримається, чи вистоїть, чи все ж таки надалі доведеться розглядати кандидатуру нового ззовні призначеного керівника? Я так трошки більше світла пролю на цю ситуацію. Бердичівський медичний коледж при прийнятті на роботу керівника
і укладанні постійного контракту з керівником керуються законом про вищу освіту. Закон України про вищу освіту передбачає процес обрання, в тому числі і студентською громадою, і педагогічним колективом. Тобто педагогічний колектив і студентське братство залучені до процесу обрання нового керівника. Обласна рада тільки на перехідний період може призначати виконуючого обов'язки. Тобто сьогодні було прийнято рішення принципово обласної ради про звільнення попереднього керівника, він звільнений. Сьогодні має працювати виконуючий обов'язки, він працює. Протягом, я не пам'ятаю, там, скільки у нас по положенню, якогось терміну, буде призначений конкурс, будуть подані кандидатури, і відповідно до закону про вищу освіту буде обраний, в тому числі представниками і студентства, і педагогічного колективу, новий керівник. Кандидатура якого буде внесена на розгляд обласної ради, і обласна рада призначить нового керівника. Так передбачає закон, і в такий спосіб ми будемо і поступати. Чи може бути новим старий керівник? Безумовно. Безумовно, люба людина має право, яка відповідає згідно закону вимога, може подавати документи. Тобто пан Клименюк може бути обраний колективом? Ну, ви ж прекрасно розумієте, що якщо закон йому дозволяє, ми не можемо заборонити, чи обере його колектив, чи не обере його колектив, чи, можливо, обере іншого. Ну, це, знаєте, як уже... Покаже час. Мабуть, жоден з закладів навчальних в області так не переживав складно процедури зміни керівника. Все ж таки, рухаємося далі. Бюджет області готується на сесії перерозподіл та аналіз виконання та перевиконання розподілу. Станом на зараз, наскільки виконаний план по наповненню бюджету області? Ми в плюсах чи в мінусах? Ми говоримо про бюджет 2017 року. Я вам скажу, в принципі, ну так, трошки приоткрив, як то кажуть, там карти. При плануванні бюджету завжди департамент фінансів дуже критично ставиться до питань надходжень і доходів. Тобто планку занижують завчасно? Не то, що занижують, розумієте? Щоб потім бути приємно здивованими. Ви маєте розуміти, що одне діло, коли ми на етапі формування бюджету закриваємо повністю всі соціально значимі статті, ми перекриваємо повністю всю, як то кажуть, лінійку там потреб, ну базово. І ми маємо 100% впевненість, що ми їх закриваємо. Краще зробити таким чином і потім працювати вже з перерозподілом, тобто з перевиконанням, ніж в кінці терміну, скажімо так, десь шукати якісь резерви, кого забирати, комусь перерозподіляти. Тому, як правило, бюджет формується з невеличким таким запасом, що дає можливість мати перевиконання. На сьогоднішній день не буду говорити якісь там, можливо, чіткі там суми, да, там чіткі, близько 60 мільйонів по першому, ні, вибачайте, 16 мільйонів. По першому кварталу було сформовано перевиконання по обласному бюджету. На що ці гроші підуть? Ну, я вам відверто скажу, по... Потреб багато, розумію, насамперед куди? Ви знаєте, ну, основні пріоритети, як завжди, ми закриваємо соціально-економічні напрямки, тобто це соціальний захист, це охорона здоров'я, ну, так, по пам'яті, ну це відсотків 65-70. У нас дійсно велика мережа медичних закладів обласного підпорядкування, це обласна лікарня, це 147 комунальних установ в підпорядкуванні обласної ради. Як правило, це в основному ті, що пов'язані з соціальним захистом і охороною здоров'я. Тому, безумовно, вони і є основними реципієнтами, основними отримувачами цього перевиконання. Є рішення обласної ради, коли фінансується за пропозиціями депутата обласної ради, які направляються, в основному йдуть на райони. Колись і я був один із авторів того, що ми посилили, збільшили це фінансування. Логіка процесу була наступна. Ну, знаєте, Житомирщина – це ж не тільки обласний центр, це і маленькі села, десь там, про які ми рідко згадуємо, рідко бачимо. А там ще люди живуть? А це так само наша велика Житомирська громада, бо ми обласна рада, і туди вони мають доходити, тому що коли ми збираємо податки, 15% від податку на доходи фізичних осіб надходять до обласного бюджету, і це є основна складова нашої податкової бази, наших надходжень обласних. Тому зрозуміло, коли ми збираємо податки з тих територій, ми маємо при перерозподілі так само і враховують їхні потреби. Повірте мені, люди живуть по всій Житомирщині, і там же потрібен маленький ігровий майданчик, і там же потрібне маленьке ігрове поле, і там є амбулаторії ФАПи, які потребують не менше уваги, ніж навіть наша обласна лікарня. Тому за пропозиціями депутатів, в основному так само, щоб ви розуміли, ну, я їх візую, ці документи, бачу,
багато цих документів, то в основному люди направляють на школи, на лікарні, на ФАПи, на будинки культури. Ви згадували про медицину і про потреби галузі як просто безмежні. Зараз і в Житомирі, в житомирських медиків гостра проблема з виплатою зарплати. Неофіційно від працівників лікарень знаємо, що одні з житомирських лікарень на даний момент за квітень всього 60% виплатили заробленого. І в бюджеті коштів на цю потребу поки що немає, поки що не гарантовано. Зрозуміло, що якимсь чином рано чи пізно все одно гроші виплатять. Яка ситуація загалом з зарплатами медикам в області і чому в Житомирі так трапилось? Ну, знаєте, я коли вам говорив про те, що в основному при формуванні бюджетів дотримується принципа покриття базових видатків і тільки при перевиконанні вже покривати видатки, як то кажуть, там другого рівня там або більш там, скажімо так, не соціально захищені. Ну, не хочу коментувати, як воно було зроблено в Житомирі, не знаю достеменно, але знаю, що Житомир трошки відходив від цього правила і трошки наперед намагався планувати ті кошти. Тобто, в принципі, намагався максимально ці видатки планувати, тобто видатки під плюс-мінус запланувати максимальні... те, що навряд чи зробимо. Ну, я думаю, що при плануванні не буває таке, що навряд чи. Тобто, якщо є сумнів, що ви цю суму не отримуєте, нема сенсу її планувати там у видатки. Але схоже, і склалося. Але, ну, якщо ми, наприклад, очікували, що ми можемо трошки більше це зробити, то область все-таки підстраховувалась, ми користувалися такою логікою, краще ми потім перерозподілимо, чим десь комусь не вистачить. Не готовий там прокоментувати повністю по Житомиру, можливо, десь вони відійшли від цього принципу, і у них виник так називаємий, так би мовити, касовий якийсь розрив. А в області що цим? Ну, мені невідома інформація. Тобто такої десь, катастрофи ні, немає? Немає у нас такого, щоб ми десь по області не фінансували. По інформації, ну, на 1.05 не було інформації по жодному комунальному встановлюючому закладу, де б з причини нестачі грошей у нас були б там затримки по заробітній платі. Робота комунальних підприємств, підпорядкованих обласній раді. Працювали робочі групи з депутатські, які вивчали їхню роботу та все ж таки приймали рішення по розпорядженню і долею цих закладів. І оскільки робочих груп було розпущено, зокрема ті, що працювали над діяльністю комплексу «Україна» готельного, Денищів, Лісовий берег, який використовував центр вертебрології. Чому комісії розпустили, чи вже прийнято однозначне рішення по долі ось цих закладів? Значить, яка ситуація, трошки пролью світло. Попередньо голови обласної ради було створено близько там 24 робочих груп по різним напрямкам роботи. Коли були зміни в керівництві обласної ради, голова обласної ради провів нараду з керівниками депутатських фракцій стосовно долі даних груп. І було прийнято рішення, що ці робочі групи недоцільні, є профільні комісії обласної ради, які і, в принципі, на яких і покладені функції ті, що були покладені робочі групи. Але чим різниця група від комісії? Робоча група створюється розпорядженням голови обласної ради для вирішення якоїсь конкретної там проблеми чи аналізу якоїсь конкретної ситуації. І охоплює депутатів з кількох комісій? Голова сам, ні, конкретних депутатів. Голова сам определяє, кого там, або за пропозиціями там фракції, кого включають, кого не включають. Але є регламент обласної ради, ну, скажімо, такий свод, такий закон, як працює обласна рада, і яка передбачена створення постійних комісій. Тобто, де депутат працює практично все скликання. Люди поділяються, депутати, профільно, у кожної комісії свій профіль і своя. Да. Тобто зрозуміло, що десь ми там дублювали. Не завжди це дублювання проходило, тому, можливо, десь і є було питання створення робочої групи. Але на той момент у нас було 24, і керівники фракції рекомендували голові ради скасувати повністю робочу групу. Голова обласної ради, аби не приймати одноособове рішення, виніс це питання на колегіальне обговорення. Яким чином це було реалізовано? Ці робочі групи були, скажімо так, відібрані по профілю. Ну, наприклад, там групи, які стосувалися управління майном. І їх там було там 4-5. Вони були визначені на розгляд постійних комісій. Тобто постійним комісіям було надано, ну, скажімо так, голова звернувся до них з проханням. Скажіть, будь ласка, які ви вважаєте потрібними групами? І вважаєте, що вони потрібні працювати, ми їх залишимо. Які ви вважаєте, що підміняють, по суті, вашу функцію, тоді ми їх скасуємо. Всі комісії, постійні комісії обласної ради розглянули, і з 24, напевно, робочих груп там залишилось порядка 6 чи 7.
які депутати вважають, що вони потрібні, щоб вони функціонували окремо, окрім роботи постійних комісій. І після того, коли вже були отримані рекомендації постійної комісії, голова там своїм розпорядженням частину груп скасував, частину груп залишив. Це таке було, а по долі підприємств вже щось визначено, яка далі їхня буде функція? Дивіться, є функція роботи підприємств, як буде. Дивіться, є постійна комісія з питань бюджету комунальної власності, в принципі, яка відповідає за роботу і контроль за роботою комунальних підприємств. За підприємствами медичної галузі відповідає постійна комісія. Тобто їх на профільні комісії розадресували, да, ці теми? Тобто, якщо у нас виникала якась гостра проблема, то ну, по якомусь конкретному питанню, то розглядала робоча група, наприклад. Якщо це там планова робота, то, зрозуміло, комісія має це діло відслідковувати. Можливо, вони були скасовані стосовно, і були тому скасовані ці робочі групи, тому що контроль за їх діяльністю положений на конкретну постійну комісію. І всі постійні комісії мають в основному рівне представництво по депутатським фракціям. Тобто, в принципі, всі депутатські фракції представлені в роботі комісії, тому ми можемо розуміти, що постійна комісія – це, по суті, якби колегіальна думка громади області. Не створено було КП «Бурштин», про яке багато говорили, над яким працювали, ініціювали, покладали на нього багато сподівань, аби врешті врегулювати видобуток бурштину. На зараз це питання взагалі закрите? Ні. Знаєте, взагалі закрити це питання можна тоді, коли воно буде врегульовано. Або не створення КП «Бурштин»? Вивчали дві концепції. Було дві концепції використання надр. Одне – через створення такого загальнообласного спеціалізованого підприємства, яке там стосувалося, і за основу було взято досвід Волинської обласної ради, але вони пішли далі, вони не тільки бурштин, вони і бурштин, і пісок, і в принципі корисні копалини. Тобто така була заявка заявити обласну раду як гравця, і серйозного гравця на царині, скажімо, видобування корисних копалин. І це дійсно закон не забороняє створити спеціалізоване підприємство. Трошки підливав масло, так, як то кажуть, у вогонь проект закону про бурштин, про легалізацію, який був в Верховній Раді, і він передбачав надання певних преференцій цим спеціалізованим підприємствам лісних рад. І вони мали мати певні преференції перед іншими гравцями на ринку видобування бурштину. Але цей закон так і не був прийнятий, і, в принципі, це підприємство, скажімо так, це ну, звичайний гравець, на звичайний, так сказати, виробник, звичайний надрокористувач. Це питання, це була одна позиція, і була позиція інша, це по цій позиції, по цьому шляху пішли Рівненська, здається, обласна рада і Вінниця, наскільки я пам'ятаю, коли питання надрокористування і участь обласної ради було впорядковано тільки шляхом видачі там спеціальних дозволів. Тобто надали і робіть, що хочете. Це питання вивчали досвід Волині, вивчали досвід Рівна. В принципі, на сьогодні вже, ну, скажімо так, цей досвід вивчений. Рішення це знову на поверхні. Його безумовно треба розглядати. Його безумовно треба впорядкувати, тому що ми втрачаємо ну, дійсно великі кошти. У нас ну, неймовірні ресурси. Я не говорю тільки про бурштин, я говорю про надрокористування. Житомирщина дуже багато надр. Ну, моє переконання, що локомотив, скажімо так, ну, економічного зростання Житомирщини – це надрокористування, лісокористування. Це той базис, на якому ми маємо побудувати наше економічне зростання. При тому, що це економічне зростання, воно, ну, воно значне, воно в рази, воно мова не йде не відсотки, не, що ви розуміли, ми зібрали податків і зборів близько там, ну, 700 мільйонів гривень, це якщо я кажу по обласному бюджету, там по області загалом я так не пам'ятаю суму. Да? Тобто, якби ми його впорядкували серйозно на декористування, дозволили добувати, працювати, створювати нові підприємства, ми могли збирати там 3,5-4 мільярда гривень. Тобто, в нас би мова не йшла про те, чи купити там МРТ, там, чи купити там КТ. Ми могли купувати їх декілька, ми могли б серйозно розвивати нашу область, серйозно розвивати інфраструктуру. Тобто не ділити, то, розумієте, там щось там потрошку щось назбирали, наклюдували. Ні, треба працювати серйозно, системно, запускати кар'єри, запускати видобуток, запускати переробку, запускати супутню переробку. Приведу вам приклад по лісокористуванню. Давайте ми все ж таки до надр повернемося. Закончимо, да. Але в процедурі отримання спецдозволу багато кроків, там, здається, більш ніж півтора десятка, і один з них є момент погодження з місцевою радою.
місцевою радою в розумінні 615 постанови, яка регулює місцеву раду, це мається на увазі Житомирська обласна рада. Тому місцевий орган влади, який або забороняє, або погоджує організації, корпорації, будь-кому спецкористування. Зверталися до обласної ради підприємства, які зараз мають дозвіл на розвідку бурштинових покладів в Олевському районі, і вони не отримали відповіді, аргументуючи тим, в Держгеонадрах пояснили, що за мовчазною згодою нашої обласної ради дозволи були надані цим фірмам. Чому нічого не відповіли? Бодай якесь би рішення їм сказали, правильно? Значить, ну тут, це, знаєте, це тема окремої передачі. З окремими документами. Це хтось не звернув уваги, чи це так стратегічно правильно? Хтось не звернув уваги, але розумів, як воно це діло працює. Значить, дивіться, яка хронологія событий. Держгеонадра звертались до обласної ради. Обласна рада отримувала ці звернення і листом голови обласної ради відмовляла в погодження. Потім на наступних сесіях приймала ці відмови і відмовляла вже в сесійний строк. Чому Держгеонадра погодили і вважали це мовчазною згодою? Тому що лист голови обласної ради не було підстави. Тобто мало бути рішення обласної ради, видане в строк. Або погодить, або відмовить. Натомість Держгеонадра отримали листа, який не є документом, який варто зарахувати. Ну, в розумінні... Ну, закон, там інструкція, печатка або форма. В законі написано, орган місцевого самоврядування, обласна рада, там, да, орган, місцева рада має дати погодження або відмову. Обласна рада не давала ні погодження, ні відмови, а надавала лист голови обласної ради про відмову і потім, уже з порушенням терміну, надавала відмову ради. Ну, тобто просто недотримання регламенту чи канцелярська недбалість, чи умисна недбалість? Не задекларувала позицію, яку Рада все ж таки прийняла? Ні-ні. Про це не сповістили просто? Ні-ні. Ще раз. Надходить, наприклад, я приклад привожу. Тобто не треба було листа, треба було дати їм рішення, але вчасно. Надходить 10 лютого надходить запит. І прохання там до 20-го, наприклад. Там термін 90 днів. Ні-ні, це зараз 90 днів. Раніше Держгеонадра до 1 квітня минулого року Держгеонадра самостійно встановлювали цей термін. Тобто вони надавали термін, в який ми маємо відповісти. 10 лютого вони присилають листа і просять там до 2 березня надати відповідь. Тобто зрозуміло, що по логіці Держгеонадр з моменту отримання листа потрібно було зібрати сесію обласної ради, де прийнять рішення або відмовить, або погодить. Натомість 16 числа 02 голова обласної ради видає розпорядження про скликання сесії і призначає сесію на кінець березня. Тобто ми маємо до 2 березня дати відповідь, а ми на 31 призначаємо сесію. Але 18 лютого ми даємо листа голови обласної ради, що ми не погоджуємо, і потім 31 березня приймемо рішення про відмову. Хоча Держгеонадра встановлює нам срок до 2 там, чи 3 березня. І таким чином ми, вроді би, начебто, і відмовили, і лист голови обласної ради про відмову є, і рішення, вроді би, є про відмову. Треба ще й правильно вміти відмовити. Але правильно треба вміти відмовити. Ну, напевно. Зрозуміло, ну, я вам приклад приведу. Була сесія, це вже на моїй пам'яті, 23 лютого 2017 року. Ми планували провести сесію, голова, ну, були такі наради, на кінець березня. Але чому провели позачергово? Тому що були звернення Держгеонадр, і терміни спливали так само наприкінці лютого. І ми мусили збирати сесію, тому тільки сесія може в законний спосіб дати відповідь, бо треба рішення ради або відмовити, або не рішення голови, не рішення президії, не рішення якихось колегіальних, а саме рішення ради. Ось такі протокольно-регламентні нестиковки і породили велику колізію. Ви знаєте, от єдине, в чому я переконаний, що все тайне рано чи пізно стає явно. Тобто там таки десь є таємниця в канцелярії. Рано чи пізно ми, безумовно, все це ми дізнаємося. На сайті обласної ради... Я коротко єдине скажу. Оці нестиковки
сьогодні знаходяться, ну, наскільки мені відомо, знаходяться під, скажімо так, в роботі в правоохоронних органів. Дійсно, виникають у них питання, як це сталося. Я думаю, що вони проведуть об'єктивне, неупереджене розслідування. Якщо вони знайдуть якісь там підстави, то, безумовно, тоді будуть винні особи покарані. Я думаю, що ті, хто мав там якийсь зиск, я думаю, що їм прийдеться відповісти. Людина, яка йшла на такі махінації, не лишила за собою слідів і дотрималася певної інструкції. Все ж таки, читала про ваше майбутнє навчання в Національній академії держуправління. Що це дасть для області і яким коштом відбудеться навчання? Значить, ми маємо всього 2 хвилини, будь ласка, коротко. Учення свята, не учення тьма. Це коротко, щоб встигнути 2 хвилини. Дійсно, національна Національна академія держуправління прислала там перелік посад. Було проєкт розпорядження і був запит, хто бажає. Дійсно, ми маємо бажання. Я і мій колега Максим Олександрович маємо бажання. Для нашої категорії посад на це передбачається погодження обласної ради. Будемо вдячні, якщо депутати дадуть можливість за кошти державного бюджету отримати спеціалізовану освіту. Ну, як воно буде, ми узнаємо про це 25 травня. Якщо депутати підтримують і удачно вдасться вкласти іспити, буде можливість навчати і отримати нові знання. Ось нові знання, що дадуть для роботи обласної ради, чи вдасться уникнути ось таких колізій, і про які суми йдеться? Фінансування за рахунок обласного бюджету в даній ситуації не передбачається, тому що Національна академія – це державний навчальний заклад, який фінансується за рахунок державного бюджету, і йде мова про підготовку фахових спеціалістів з місцевого самоврядування і державного управління. Тому втрати для місцевого бюджету тут не передбачені ніякі. Тобто від ради чекаєте тільки добро? А безумовно. Рада має тільки або надати дозвіл заступникам вчитися, або не надати. А фінансування по даним програмам, як і там і голови адміністрації, співробітники адміністрації, далі, вони всі фінансуються за рахунок державного бюджету. Вчитися і рости – це завжди прекрасно. Напевно. Глядачам нагадаю, що гостем студії сьогодні був Сергій Крамаренко, перший заступник голови Житомирської обласної ради. Дякую за візит до нашої студії. Дякую вам. Глядачам дякую за те, що дивилися. Всього найкращого.